Почали. Дорогі українці, за декілька хвилин настане Новий рік. Довго чекали, ми затримались, так? Ні. Дуже вдячні вам за те, що ви всі тут присутні. Велика честь для нас. А ви знаєте, як буде потім це виглядати все, так? Ні, буде текст, будете ви різні. Це буде для вас сюрприз. Я дуже не хотів говорити мовою статистики, але, ви знаєте, мій батько, він математик. І якщо він не почує у зверненні президента України конкретики, а саме цифр та відсотків, то конкретику про себе почую я. Тому конкретні цифри, конкретні відсотки. Наступний рік він точно буде краще. 5, 4, 3, 2, 1. З Новим роком!